Лайв. Та-ра-да-та-ра-да. Я бачу свій жирний щок. Всім привіт, я Оля Цибульська, саме поюча ведуча. Тільки що мчалась до вас для того, щоб поговорити нарешті. Я прошу пробачення за запізнення. Так склалося, летіло до вас з ефіру Руського радіо Україна. Так що всім вам, від артистів, від мого колективу, великий-великий привіт. Ну і цю годину з задоволенням проведу з вами і розкажу все, чого ви ще не знаєте. Так, і тепер читаю привіт, а я не можу хвистати тут ніяк, так? Чим-чим? Я не зрозуміла. Де зверху? Плісо тут? А, так, все читаю. Боже, ёшкин кот. Так, Кристиночка перша. Оленька, привіт, скажи, пожалуйста, які книги ти сейчас читаєш? Яка твоя самая любимая? Кристин, сумку до сього стала, залишила. Зараз читаю Матвія Ганопольського «Кисло-сладкую журналістику». Я багато чула про цю книжку, і оскільки мені доводиться в програмі «Гутен Морган» все-таки брати інтерв'ю в людей, які приходять в гості, то хочеться достичь піка в этом ділі. Читаю, чесно тобі скажу, якби ця книжка потрапила мені в руки десь на другому курсі естрадно-циркового коледжу, то від неї, напевно, було б трошки більше користі. Багато чого мені відомо, але є речі, які великий товариш журналіст відкриває. Він дійсно дуже цікава персона, з хорошим почуттям гумору, саркастичний такий. І, в принципі, людина, яка на своєму шляху зустрічала багатьох артистів, багатьох зірок, і там є чому повчитися. Відносно того, що яка книга в мене улюблена, ти знаєш, в різні періоди різні книжки. Колись мене порвала просто біографія нашої Мадонни, «Тятушки Меч». Потім я засинала під паузу з книжкою «Волк», і мені снилися якісь там чотирнадцяті такі сни. Але чесно вам скажу, зараз покоління сьогоднішнє, якраз таке таке молоде, як ви, дуже захоплюється фільмом «Сумірки». І читаєте ви цю сагу, і вам дуже подобається, тому що трішки страшно, трішки любові, трішки всього. На мене колись таке шалене враження, просто... На мене так само колись вплинула книжка Зюскінда «Парфюмер», і я вам скажу чесно, після цієї книги я боялася ходити із кухні до ванни. Так що, якщо вам хочеться гострих відчуттів і на канікулах чогось такого почитати, побоятися і дізнатися багато цікавого, то тоді раджу вам все-таки Зюскінда і його «Парфюмера». Так, далі. Від Каті запитання, правильно? Олечка, скажіть, як вам працюється в «Гутен Морген», як ви успіваєте суміщати з радіо? «Гутен Морген» мені дуже подобається. Я раділа, коли Даша Коломієць стала ведучою цього проєкту, тому що вважала, що така молода, енергійна дівчина, розумна, саме те, що треба людям зранку. Потім керівництво моєго любимого М1 визначило, що я теж нічого. І мене запросили, і я, чесно вам скажу, дуже сильно кайфую, тому що я знаю багато інформації про артистів, я працюю на радіостанції, я можу розказати про музику, яку раніше слухали, яку слухають зараз. Ми з командою слідкуємо чітко за новими відео, які з'являються. Ми завжди шукаємо для вас якусь нову інформацію. Тому, коли ти прокидаєшся о 5 ранку і розумієш, що вже о 7 ти можеш людям щось сказати корисне, комусь підняти настрій, когось роздратувати, що теж буде, звісно, тоді почуваєшся дуже круто. Ну, а як тільки в мене завершується ефір на каналі М1, я сідаю в машинку свою і дю-дю на Руське радіо Україна. Все, моя зміна починається з столу замовлень, там ми передаємо привіти. Я теж маю можливість не те, що впливати, спілкуватися з вами. Ви мене не тільки бачите, ви мене чуєте, а слово має велику силу. Тому коли я від ваших повідомлень розумію, що комусь піднімаю настрій, що комусь встигаю дати якусь пораду, то я від цього дуже щаслива. Коли ти робиш те, що тобі подобається, ти не думаєш про час. Ти хочеш більше, більше і більше. Так, від Анечки. Привіт, Оля, у мене к тебе три очень веселых вопроса. Постарайся на них честно ответить. Аня, руку на грудь третьего размера. Только если можно, то отвечай на русском языке, ведь у тебя красиво получается говорить по-русски. Ты знаешь, и украинскую, и российскую, запросто. Так, первый вопрос. Какой у тебя рост? Ого, веселый вопрос. У меня зріст 168, у меня рост 168 сантиметров, но я ношу высокие каблуки. Какой у тебя размер ноги? Анечка, я начинаю думать, что вы мужчина и хотите подарить мне туфли. У меня 39-й, мальчики, задумайтесь. Далее, как ты считаешь, у тебя ножка как у Золушки?
Ну, я не знаю, яка ніжка була у попелюшки. Я не догадываюсь, какого размера была нога у Золушки, но я думаю, что мой принц, если найдет хрустальную туфельку и захочет одеть ее на мою 39-ю ножку, то я могу согнуть пальцы и притвориться, что у меня 35. Главное встретить своего принца. Далее, відроме запитання. Оля, а концерт будет записываться? Можно ли увидеть ваш концерт тем, кто не из Киева? Так, друзья, я что прийшла? Саме найголовніше. Нарешті саме поюча ведуча буде вам не тільки розказувати, а й показувати. Я б не назвала 18 червня, буде такий прекрасний день, середа, коли я збираю всіх своїх друзів, я збираю модну святську тусовку, я збираю тих, хто хоче дійсно подивитись, на що я здатна, в клубі Caribbean Club. В 19-й всі сходяться, фотографуються, дають інтерв'ю, а о 20:00 я вийду на сцену. Я цей вечір не називаю концертом, це така собі бесіда, мені хочеться поспілкуватися. Я думаю, що за той період останній в нас з'явилось ще більше тем на поговорить. Я хочу вам показати свою музику. Я знайшла дівчинки трьох сексапільних музикантів, це хлопці із колективу Джазлі. Вони дійсно розкішні, вони різнопланові, вони харизматичні, і я кожного люблю. Так от, з цими хлопцями разом на сцені ми будемо творити чудо. Я буду розповідати історії свого особистого життя. Я буду ділитися історіями про те, які чоловіки траплялися в моєму житті, і скажу вам по секрету, на сцені з'явиться той, кому я присвячую цей вечір. Так що, якщо у вас є можливість, обов'язково приходьте в 18 червня в Caribbean Club, якщо ж ні, весь концерт буде обов'язково, я ж не знаєте, як чекала довго цього, обов'язково буде зніматися, і обіцяю вам потім на своєму сайті www.olesyburskaya.com буду постійно на каналі YouTube викладати відео з концерту, для того, щоб у вас була можливість подивитись його. Ну, а якщо чу, товариші організатори, якщо ви хочете, щоб жителі вашого міста побачили цей концерт, запрошуйте, ми з задоволенням приїдемо, і я вам обіцяю, ви будете задоволені. Далее. От Аркадия Зайкина. Боже мой, какие -то. Как это самое поющее ведущее? Аркадий рассказывает. Так вот, в якийсь... я взагалі за освітою артистка-вокалістка. И после «Фабрики зірок» я думала, что я буду только співати, ничего іншого. А вот так склалося, что в моєму житті з'явилось радио, в моєму житті з'явилось телебачення трошки раніше, и я відчула, что кайфую від цього процесу. Більше, ніж якби я просто кожних 3 місяці записувала пісню, їхала в гастрольний тур, знімала якийсь кліп, де я б себе гладила за різні точки тіла. І зрозуміла, що мені хочеться говорити. Люди мене слухають, мені є що розказати, говорять. Мені цікаво спілкуватися, мені цікаво чути думку людей. Плюс, ви знаєте, завдяки своїй професії я зустрічаю велику кількість дуже цікавих особистостей. І мені так хочеться, ніби жадіна, мені так хочеться поділитись з вами цією інформацією. Мені хочеться вас познайомити з цими людьми і розказати, я не знаю, велику кількість таємниць. Тому що коли Оля Цибульська починала свій шлях телеведучої, радіоведучої, так, було складно за те, що ніхто не хотів розказувати цю інформацію. Розумієте? Приходилося стукати в двері, там стукати в стінку, писати велику кількість повідомлень. Тоді ще інтернет не був таким розповсюдженим. Доводилося, я не знаю, здогадуватись, як діє шоу-бізнес. Зараз я налаштована на те, щоб ділитися своїм досвідом. Тому визначила музику, я люблю, петь, як говорять, умію. Телебачення обожнюю, радіо теж, тому це все от склалося в якийсь такий образ самий поющий ведучий. В нашій країні таких дівчат більше немає, я кайфую від цього. І ще раз кажу вам, запрошую 18 червня на свій невеличкий вечір. Так. Рашан, Оля, ви мій кумір, смотрю Емазін тільки раді вас. Дякую, дуже. Там ще велика кількість сексапільних дівчат з груддю побольше. Так. Я теж хочу стати ведучий. А, Рашаночка, вибач, будь ласка. Зараз закінчую 10 клас, скажіть, з чого мені потрібно почати підготовку до професії мечти. Спасибо, удачного концерту. Ну, Рашан, насправді з тверезої оцінки себе. Якщо ти розумієш, що твій талант – це не просто слова мами і тата, які безперечно люблять свою дитину, якщо ти бачиш, що на тебе реагують люди, тоді ти повинна займатися самовдосконаленням. Зараз в інтернеті величезна кількість курсів, зараз в інтернеті величезна кількість інформації, яку ти можеш читати, дивитися, слухати. Обов'язково, якщо ти живеш в малесенькому якомусь місці, і ти розумієш, що ти там не можеш реалізуватися, ти збереш гроші на квиток, сідаєш в потяг і приїжджаєш в місто більше, де є радіостанції, де є телебачення. Приходиш і просишся, я не знаю, можна асистентом, розумієш, можна влаштуватися
в компанії працювати секретарем на СТК радіоведучому, а потім поступово підслуховуючи, підглядаючи і показуючи те, на що ти здібна, ти можеш дійти до своєї бажаної цілі. Постійно самовдосконалюйся, а якщо вже там такий талант ще, що не заткнуть, то тоді зроби так, щоб якомога більше людей в цьому світі дізналися, що ти така, що ти талановита і побачила, на що ти дійсно здатна. А ще читай блог Олі Цибульської, я, до речі, казала, я в своєму блозі на сайті ділюся своїм якимось досвідом, там, своїми якимись схемами, які спрацювали, як я шукала пісню, як я шукала тексти, як я шукала місце, де я хочу працювати. Читайте, я з задоволенням завжди розказую. Від Анечки. Аня, Оля, а як можна пригласити вас к нам на свадьбу ведущий? Это 16 августа. Анечка, насправді, дзвоніть, на сайті є всі координати, і я з задоволенням, не знаю, правда, чи вільна дата, але там є директор Юля, яка вам відповість на всі запитання, і я з задоволенням можу приїхати на ваше свято. Чесно вам скажу, буквально на минулих вихідних в своєму житті я провела 501 весілля. Ми ведемо статистику, я насправді працюю на весіллях із 7 класу, і в мене за це 501 весілля не було жодного розлучення. Я завжди дуже щиро бажаю людям кохання, я завжди дуже відповідально ставлюся до своєї роботи, і якщо мені вдасться поєднати ще й ваші два серця, то знаєте, тітя Оля буде дуже щаслива. Далі, Марія. Боже, яке гарне ім'я. А як тебе називають вдома? Яку музику слухаєш? Так, як мене називають вдома? Доченька, Олечка. Малинка, мама каже так само. Ще ми з мамою співаємо одні пісні про любов, коли телефонуємо. Просто, ну, їх треба вигадувати на ходу, вони звучать: «Моя дитина золота, люба сіта». І коли особливо у волі серйозної тітки немає настрою, мама це відчуває, телефонує і починає ці пісні. Від цього в мене настрій піднімається на 200%. Далі, і яку музику слухаєш? О май гад, велику кількість музики я слухаю, всю, яка грає в радіоефірі. Мені подобається дуже іспанська культура, я багато музикантів іспанських слухаю. Зараз, в даний момент, мені подобається інструментальна музика, слухаю Бетховена, слухаю Моцарта, мені подобається Бах, мені подобається Вівальді. Ну, все залежить від настрою. Коли ж хочеться по-справжньому релакснути, я включаю Андреа Бочеллі. Просто сексапільний мужик з розкішним голосом, який дарує велику-велику кількість позитиву. Ну і слідкую, звичайно, за тим, що відбувається в нашому українському шоу-бізнесі, і дуже радію, якщо комусь з артистів вдається щось заспівати класне або зняти якусь хорошу відеороботу. І ще, кому би ти довірила саме цінне, уїжджає на год в другу страну. А що значить саме цінне? Ти знаєш, найдорожче для мене – це люди, яких я люблю, рідні мої, мої близькі. І я знаю, що вони поруч зі мною завжди, і я їх довіряю тільки собі. От. А найцінніше, коли я виїжджаю на гастролі, то в мене є друзі, які, наприклад, знаходяться постійно в місці, і мого кота Сімбу, і за моїми вазонами доглядають вони. Потім я все це контролюю чітко по телефону і дуже завжди хвилююся. Так, від Шайби. Угу. Привіт, тебе ніколи не говорили, що ти чим-то похожа на Таню Денісову? О боже, в мене була дуже смішна ситуація. Я колись підходила в одному з торгових центрів купувати каву і чула, як дівчата між собою за касовим апаратом сперечалися, я Денісова чи я Цибульська. Мені казали, що Тані так само декілька разів говорили, що ми з нею схожі. Не знаю, те, що ми не сестри, це точно, але Таня дуже симпатична дівчина і таке порівняння для мене звучить особисто тільки як комплімент. Так, Витёк, какие виды спорта тебе нравятся? Будешь следить за футбольным первенством мира в Бразилии? Ну, хочешь не хочешь слідкувати за футбольним всесвітнім чемпіонатом доведеться нам усім, тому що це дійсно велике глобальне дійство. Тим більше я чула, що там великий-великий бюджет, там потрачена велика кількість грошей. Відкриття буде прямо сьогодні. Я знаю, що Дженніфер Лопес спеціально для відкриття написала пісню, будуть виконувати разом із Пітбулем. До речі, як на мене, то це великий подвиг зі сторони співачки, тому що вона за плітками розлучилася зі своїм бойфрендом. Ви знаєте, яка кака на душі, коли ти розлучаєшся з коханим, але сьогодні їй доведеться взяти себе в кулак, вийти на сцену
і в жарти, як кажуть. Тому відкриття подивлюся обов'язково, а так за футболістами, чесно вам скажу, не спостерігаю. Я більше люблю бокс, ви про це знаєте. Я дивлюся всі бої, завжди дуже вболіваю за Володьку Кличко тепер, тому що Віталька вже ж не... вот. Але дійсно бажаю успіху вашій улюбленій збірні, нехай перемагає найсильніший. Ну і в Бразилію я поїхала з задоволенням, до речі, якби хтось запросив, тому що я hablo español, me gusta esta lengua. А там їх буде дуже багато, так. Від Олега. А можна виграти приглашення на ваш концерт, наприклад, за самий лучший вопрос. Олежка, звичайно, можна, я взяла з собою запрошення, зараз вам покажу. Пу-пу-пу-пу. Мені ще хтось додатково постійно щось пише на телефон, він гуде. Так. Тут в мене підписано, а тут я бачу, що не підписано. Один квиточок такий, бачите, немає ще імені. Тому зараз ми закінчимо прес-конференцію, я визначу найцікавіше запитання, напевно, і з задоволенням вам подарую ось таке запрошення. Так, Оля, привет, зачем ты работаешь ведущей від Колі? У тебя невероятно противный голос. Смысл, неужели ты думаешь, что тебе светит карьерный рост? Колечка, я не думаю, я делаю. Реднесенки. Відносно противного голоса, на вкус и цвет товарища нет. Я чітко розумію, що я не 100-доларова купюра, всім подобатись не можу. Але є люди, яких, наприклад, приємно реагують на мій голос, і мені здається, що від цього я стаю набагато щасливіша. Відносно кар'єрного росту, ти знаєш, життя покаже, давай зустрінемось з тобою там через літ 5. І ще, Наташа, добрий день, Оля, ви така розговорчива, часто ви мовчите, коли не спите і не їдите, і не надоєдає ли вам постійно улыбатися і шутити? Спасибо, що даріте позитив. Дякую, Наташа, вам. Мені не набридає, я не відрізняюся, ну кажуть люди, що не відрізняюся в житті від тої Олі, яка насправді є на сцені. Був момент, коли мені радили створити псевдонім, придумати якийсь образ, який я буду нести публіки, але потім я зрозуміла, що це все настільки штучно і ви мені перестаєте вірити. Тому все зараз в даний момент так, як воно є. Мовчу я в стоматолога з відкритим ротом, але їй чомусь здається теж сміятися, тому що в паузах між тим, коли вона не ділить ні больно, Надіжда Михайловна, великий піс, дякую вам за роботу. Ми все-таки встигаємо одного дні розказати якісь анекдоти і поділитися просто якимись життєвими ситуаціями. Вдома я мовчу, коли приходжу з роботи, я мовчу, мені треба трошки набратися енергії, з'їсти на сьогоднішній день кілограм черешні, послухати якусь музику, почитати якусь книжку, погладити кота і не відповідати хоча б годину ні на які телефонні дзвінки. Я теж втомлююся, правда. Так. Далі, здравствуйте. Оля, ви заміжня, мрієте про пишне весілля? Юлечка, я не заміжня. Ну, по крайній мірі, нічого в мене на пальчиках немає. Ну, є подарунок один гарний. Штампу в паспорті в мене немає. Відносно весілля, ти знаєш, я таку кількість весіль провела, що особисто для себе такого свята я не хочу. Поясню зараз чому. По-перше, весілля – це біла сукня. Мені доводилось дуже часто одягати весільні сукні для фотосесій, для показів, для таких якихось там презентацій. Тому таке бажання відпало. Тим більше, я колись навіть працювала, будучи школяркою в весільному салоні, і в той момент намірялася таку кількість суконь, що зараз мені її не хочеться. Немає такого моменту, от я зроблю прическу, як вийду замуж, і все. Гарною дівчата насправді можна і без весільної сукні бути кожного дня. Якщо і буду виходити заміж, то, напевно, якісь вишиті гарні довгі сорочці. Причому це буде вінчання. І все. От. Плюс на весіллі має бути хороша ведуча. Оскільки найкраща ведуча для весіллі – це Оля Цибульська, я ж не можу працювати на власному особистому весіллі. Тому, не знаю, мені, напевно, більше хочеться щось дуже сімейного, такого лаконічного, з найближчими людьми і... От своє щастя не ділити ні з ким. Сорі, хоч щось залиште для мене. Далі. От Алексея, скажите, общаетесь ли вы с фанатами в интернете? Лёш, спілкуюся. Я є в Facebook, я є в ВКонтакті, я періодично слідкую за тим, що відбувається в моїх групах, що там адміністратори, що виставляю, що ви бачите, як ви коментуєте, що вам подобається, що вам не подобається. Коли мені пишуть особисті повідомлення, я не фастаюсь, звісно, але їх велика кількість, і не на всі запитання я завжди встигаю відповідати. Плюс запитання в стилі «Привіт, як діла? Чого ти мені не пишеш?» я ігнорую, тому що
Ми не знайомі, я своєї відповіді не можу дати ніякої поради. Це якась така неконструктивна розмова, на яку, чесно, немає часу. Тому, якщо у вас дійсно є якісь запитання, якщо вам дійсно треба якась порада, або ви хочете просто подружитися, давайте придумувати щось цікавіше, окрім «Привіт, як діла, чого ти мені не відповідаєш?» Від Нестора. Боже, які гарні імена сьогодні. Оля, привет, ты этого не знала, но я был влюблен в тебя, когда ты победила на фабрике звезд. О, Боже! Но теперь у меня есть жена. Та-да-да-дам. У тебя тоже, наверное, кто-то есть. Он любит тебя, а ты его. Нестор, ты, вы знаете, я дуже люблю чоловіків, и вони мене люблять. Я щаслива від того, що мене оточують мужчини, які по-справжньому знають ціну хорошим відносинам. Я вас вітаю з тим, що ви одружилися. Мені приємно, що ви були закохані. О, май гад, Боже мой. Шкода, звичайно, що наша любов залишилась з трьома крапками. Але якщо серйозно, я вас вітаю. У вас прекрасна сім'я. Дякую вам за це повідомлення, воно мене заставило посміхнутися. Далі, Ріже Унік. Оля, а ти в курсі, що Сідакова украла твою ідею кліпа «Краски, шмацки, полотно і даже пози теже». І хто тогда дурак? Ну, дурака нема, от дурочки, напевно, ще дві. Неприємна ситуація. Я вже вам казала, що в силу того, що працюю на музичному каналі, мені доводиться дивитися всі відеороботи, які з'являються, і особливо я слідкую за людьми, яким симпатизую. Анечку я люблю давним-давно, тому що вона була артисткою, однією з яких я виступала на «Фабриці зірок». Якщо ви пам'ятаєте, ми з нею співали тоді «Самая-самая лучшая дівчинка». Так от, симпатія в мене завжди була, мені подобається, що вона робить, в неї постійно якийсь креатив, вона змінюється, і тут відеоробота. Пам-пам-пам, вмикаю, дивлюся і розумію, що кліп «Дотронься» і кліп «Метелики бабочки», особливо на початку, тобто є там, як ви кажете, певні мізансцени, певні кадри, які просто ну, один в один. Причому я спочатку не вірю своїм очам, Аня так само вдягнена, в неї так само заколене волосся, вона так само біля вікна, вона так само малює картину, і потім вона ніби оживає в її житті, вона теж ляпає фарбою, і в мене просто стопор. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Я написала одразу, точніше не одразу, а на другий день. Я якось так спочатку думала, я це переживу, потім не витримала, все-таки поділилася скріншотами з кліпів, дуже схожими, в Інстаграм. І після цього написала режисеру. Насправді, просто режисер, який знімав мою відеороботу, він був другим режисером на зйомках кліпу Ані Сідакової. І так склалося, що кліпи стали дуже схожими. Видно, хтось лінувався придумати щось інше, напевно. Ну, ця ситуація розв'язалася, насправді, дуже тактовно зі сторони Ані Сідакової. Аня мені зателефонувала в той самий день, коли з'явився пост в Інстаграм, в Фейсбуку. Вона вибачилася, вона сказала, що сама себе почуває точно так само. Дійсно, кліпи дуже схожі між собою. І вона не знала, що метелики бабочки були точно такими самими. Вона б одяглася інакше. Ми поговорили, посміялися. Я сказала, що я не ображаюся. Звичайно, нікуди я не буду ні в які структури звертатися, ні на кого не буду жалітися. Але ситуація достатньо неприємна. Тому, до речі, відносно поради креативності. От якщо ви щось створюєте, якщо ви художник, якщо ви, я не знаю, письменниця, чи ви там режисер, намагайтеся робити щось унікальне. Це так круто, коли ти робиш щось нове, ні на що не схоже. Але, як бачите, в шоу-бізнесі в житті, в принципі, буває всяке. Так що ні на кого не ображаюся, всім бажаю миру, добра і цибулю. Далі. Поліна, що ти готуєш вдома? Яке твоє любиме блюдо? Поліночка, я нічого не готую вдома в даний момент, тому що коли ти вдома готуєш якесь блюдо, то обов'язково після 18-ї ти сідаєш і напираєшся. І потім не як Золушка в кадрі, а як колобок. У мене вдома є тільки корм для кота і вівсянка на ранок. Одного разу хотілося так їсти вночі, що я почала нюхати корм для кота, але зупинилася. Хоча, коли приїжджають мої батьки, яких я завжди дуже чекаю, коли братик приходить в гості, мені подобається зробити якийсь салат, запекти рибку, я не знаю, щось там зварганити швиденько і нагодувати чимось смачним. Далі, від Катерини. Так, я загубила. А от, Оля, привіт, дам тобі такий вопрос. Чому би ти хотіла досягнути до 40 років? Не хочу розказувати. Ну, у мене насправді є плани. Я не пишу wish-list, знаєте, як це модно зробити. Напишу собі плани і слідую чітко мечті. Але я в голові чітко відчуваю, який стан у мене має бути. Я точно на той період, дай боженьку, буду мамою, так? У мене буде своя програма. Я буду продовжувати займатися музикою. Ну, і ще одна є мрія.
про яку ви навіть зараз подумати не можете, я про неї промовчу для того, щоб обов'язково збулася. Так, гордишся ли ти собою? Не знаю. Ну, як, не пишаюся. Я хвалю себе, коли в мене щось виходить. Я купую собі за це подарунки. Я люблю себе. Чуть-чуть. Але я великий критик для себе самої. І мені важливо, щоб мною пишалися ті, хто мене любить. І ті, хто для мене дійсно є авторитетними. Це мої батьки, моя сім'я, мої найближчі люди. Ну і ви, звичайно. Тому що, хоча це звучить так брехливо, коли, знаєте, артист сідає і каже, я все творю тільки для вас. Все, що я діла, всі мої пісні, всі мої фільми, тільки для вас. Дійсно, це робиться для глядача, дуже хочеться, щоб ви бачили в цьому якісь старання, щоб ви бачили в цьому якесь бажання вам щось донести. Але більшість людей егоїсти, якщо вірити дядьку Фрейду. І в першу чергу ми, звичайно, все робимо для себе. Так, і твоє любиме блюдо. Я всіядна, Катя. Якщо ви мене запросите вечеряти, ви зрозумієте, що я дуже їсти, їжі завжди замовляю дуже багато. У мене навіть є друг, який мені періодично телефонує, каже, все, Цибульська пішла в ресторан, тому що я з цими дівчонками не можу йти, а не їдя тільки салатик. А Цибульська є перша, друга, третя і компот. Далі, від Тараса, ви вірите в Бога? А так, Інночка, у кого ви одягаєтесь, ваші образи мені дуже подобаються, ви любите шопінг і одежду. Інна, якусь частину речей, ну там, шкарпетки, білизну, взуття, сумки, я, звичайно, купую. І я дуже люблю шопінг, я люблю шопінг. Так як я люблю шопінг? Я не ходжу на шопінг в Україні. По-перше, я не можу в великих торгових центрах просто знаходитись дуже довго, коли там велика кількість людей. Я люблю це робити за кордоном, звичайно. Останній раз це було в Парижі, це було в Іспанії, якраз ми в Барселоні відпочивали, і там я скупила якісь речі. Але в якийсь момент прийшла до того, що мені більше подобається щось вигадувати, щось для себе шити. Бачите, в мене така картата спідниця, яких в мене насправді дуже багато. От я для себе сама їх вигадую, знаходжу тканину, і в мене є тітя Люда, волшебниця, яка швидко реалізовує всі мої мрії. Так що тітя Люда вам теж thank you very much. Далі від Тараса запитання, чи вірите ви в Бога? Тарас, звичайно, вірю, і я завжди знаю, що він знає, як краще, коли я не знаю, куди йти, або не знаю, яке рішення прийняти, от стою між двома дорогами. Завжди прошу його дати мені знак, ну і підказати. Він жодного разу мене не підводив, я вірю, що він нас любить, і дякую йому за кожен день, чесно. Женя, здравствуйте, Оля. Вы, наверное, понимаете, что не самая востребованная певица. Можно сказать, звезда одного дня. Угу. Вас это не напрягает, или вы больше поете для себя, для души, не стремитесь достичь каких-то заоблачных высот? Я не співачка, Женечка, взагалі, я ведуча, яка співає. Відносно одного дня, напевно, що це покаже час. Зараз ще рано судити, тому що я ще молода, зелена, мені 28 років. Я вже казала попереднім нашим попередньому нашому, я не пам'ятаю, здається, хлопчику, який писав про працівний голос. Давайте ми проживемо ще якусь кількість років, ми подивимося, що в результаті вийде з Олі Цибульської, і тоді будемо ставити якесь кліше або навпаки аплодувати великим успіхом. Мене ніколи нічого не напрягає, я сама слідкую за своїм розвитком, чи вдається мені щось, чи не вдається. Плюс я вам скажу так, людина може бути щасливою від різних речей. Один класик написав, що для того, щоб бути щасливим, можна просто лежати в траві і слухати, як вона шумить, бігати в гумових чоботях по болоту, там, лягти з коханою людиною просто вдома, коли йде дощ, і слухати, як він стукає по даху. Бути щасливим дуже просто. Тому мене не напрягає нічого, чесно вам скажу. И еще від Коли запитання. Ольга, наверное, этот вопрос вам уже миллион раз задавали, но почему вы перестали работать с Александром Бадянским? Вроде казалось идеальной парой во всех смыслах, творческой и романтической. Я бы даже сказала, вы были Анжеликой Варум, Леонида Вагутина нашей эстрады. О, боже мой, да? Не знаю, Коль, ты знаешь, с Сашей Бадянским мы перестали працювати з різних причин. По-перше, в той момент в Україні настала криза, така сильна, яка вдарила, і можливості знімати далі відео, записувати велику кількість пісень, у нас такої не було. Хоча ми намагалися своїми силами працювати, нам допомагав тоді просто глобальний Філіп Бедросович Кіркоров, він нас підтримував, ми їздили на конкурс «5 зірок», ми записували якісь пісні, ми шили костюми, у нас були постійні репетиції,
Але ну, романтичні відносини на Сашу не клеїлися ніяк. Ми просто працювали, і плюс Саша почав налагоджувати відносини з дівчиною, з якою зустрічався раніше, з Наночкою. В результаті Нана почала там якось докладати свою руку до нашої творчості, давати коментарі відносно того, як нам краще виглядати, як нам краще співати, що нам треба робити. Ну і в мене як дами почало зносити від цього, звичайно, дах, тому що особисто особистим, робота є роботою. Потім Саша вирішив все-таки повернутися до Москви, тому що в Україні було складно із роботою. Я в той момент вже працювала на радіо. І на даний момент Саша, я знаю, що він танцює в мюзиклі «Чикаго» в Москві. В них з нами народилася прекрасна донечка Єва. Вона народила її в Америці. Вони дуже щасливі в особистому, в сімейному житті. Саша продовжує виступати, займатися музикою. І ми з ним періодично все-таки в соціальних мережах списуємося, вітаємо один одного з днем народження. І завжди якось з приємним теплом згадуємо про опасні зв'язки, тому що кліп у нас був хороший, є велика кількість приємних моментів, які, в принципі, перекривають весь негатив. Вам дякую за те, що пам'ятаєте. Це вже так давно було. Так. Ангеліна. Привіт, Оля, який рінгтон стоїть у тебе на мобільному? Якими марками ти пользуєшся по ходу за волосами? Так, на мобільному у мене стоять метелики бабочки. Якщо ви до мене дзвоните, ви чуєте, як я співаю сама вам в трубку. Якими марками ти пользуєшся по ходу за волосами? В мене подруга, головний колорист компанії Володимира Тарасюка. Вони роблять свою косметику в Іспанії і в Італії. І всі засоби, і всі фарби, все це звідти. Вона доглядає за моїм волоссям, за що я дуже вдячна. Так, і яку косметику предпочитаєш? Чесно вам скажу, я поза ефіром, зйомками всім взагалі не фарбуюся. Шкіра дуже втомлюється, особливо важко з тональним кремом після зйомок протягом дня. Зараз в таку спеку. І, дівчата, не фарбуйтесь якомога довше, тому що це дійсно псує вашу шкіру, якою б якісною косметикою ви не користувалися. Так, у мене вопрос тільки такий. Кто кумир вашего детства? Хотелось бы на кахабу, хотелось быть похожей. Спасибо большое. Я любила багатьох, ну, як, і люблю багатьох артистів. Мені подобається Людмила Гурченко, Марковна. Я слухала, як всі діти того періоду, Аллу Борисовну Пугачову. Та сама Мадонна мені подобається. Селін Діон. Але, знаєте, ну ніколи не було бажання бути як хтось. Хотілося так само сильно, можливо, так само масштабно, хотілося чомусь там вчитися, дивитися, як людина поводить себе на сцені, як вона говорить в кадрі, але куміра не маю. Далі. Від Валерії. Олечка, як ви вважаєте, можна ли переборщити з компліментами мужчині? Які, по вашому мнению, стоїть говорити парню, а які ні? Лерочка, не можна перегнути з компліментами, якщо ви не щирі. Якщо ви говорите, що заради говорите, у нас в світській тусовці є такий дуже відомий, більш красивий мужчина, дуже публічний. І він, коли зустрічається з дамами на світській тусовці, в нього є така, знаєте, дежурна. Здравствуйте, ти сьогодні красиво виглядиш. І ти розумієш, що ця людина говорить не щиро. Так, ти сьогодні красиво виглядиш. Але це комплімент такий, знаєте, як носовичок в кишені. От він роздається всім наліво і направо. Якщо ж ви говорите чоловіку дійсно те, що ви думаєте, він це відчуває. Це видно по вашим очам. І справжні жінки в спеціальних колись закладах навчалися говорити компліменти. Діліться своїми емоціями, не шкодуйте. І для мужчини, мужчина це по-справжньому оцінить. З вас компліменти, а з нього брулянти. Або такі прикраси гарні. Далі, від Володимира Генджука. Вас послали роботу на Русском радіо України, тому що ви говорите на суржику. Дуже смішно. Я, ну, якщо Володі розібратися, суржик це не те, що ви маєте на увазі. Точніше. Я спілкуюся двома мовами одразу. Я чітко переключаюся із української мови на російську. В суржику є свої специфічні такі слова. І чому спілкуюся двома мовами? Тому що я з Рівненщини, там в мене вдома, в принципі, в моєму місті всі говорять чистою українською мовою, безакцентною. У нас є якісь свої діалекти, але, в принципі, мова достатньо літературна. Навіть ми колись з педагогом моїм української мови літератури визначали, що, в принципі, цей район України, він має якраз таки найчистішу мову українську, незмішану. З російською мовою, в силу того, що я переїхала до столиці і доводиться гастролювати, я спілкуюся з великою кількістю людей, які говорять російською мовою.
І от це все якось за якийсь час воно мені поєдналося. Для мене не складає ніякої проблеми перемикатися з однієї мови на іншу. Я так думаю, я так жартую. Плюс є велика кількість просто розкішних російськомовних цитат, які хочеться вам розказувати. І коли я їх зустрічаю в книжках, я їх завжди запам'ятовую і ділюся з вами. Очень смешно. А-а. Далі, Іван, привіт, Олечка, я твій приєднаний фанат, можна з тобою сфотографуватися. Ванька, давай, позируй. Прикладайся до ефіру, все. Також я бажаю футбол, хотів би, щоб ти оставила автограф на моєму футбольному м'ячі. Возможно ли? Ваня, ну можемо щось придумати. В принципі, я впевнена, що портал emotion.net може якось влаштувати нашу цю зустріч. І якщо ми зустрінемося тут знову, в цій студії, ти будеш з футбольним м'ячем, я розпишусь, де ти скажеш, я тобі обіцяю. Далі від Слави. Оля, не планируете ли вы новое телевизионное шоу от вас, например, авторское шоу или Цибульское, которое можно смело назвать Цибульское шоу? О боже, это же будет Ургант шоу, Педан Притула шоу, Цибульское шоу, куда его тыкать, эти шоу с прізвищами. Я думаю над программой, не скажу, что это будет мега-шоу, але это что-то будет достаточно веселое. Найближчий рік, напевно, що ні, на найближчий рік є інші трошки плани, але як тільки я відчую, що все готово, що команда зібрана 100% професійна, що мені чітко є, що вам розказати, таке шоу з'явиться на українському телебаченні. Плюс українське телебачення має ще підготуватися до шоу і до Олі Цибульської. І все, да? Це останнє було запитання. А, бо це, да, від Колі повторне запитання. Ну що, все, ми закінчили. Я так швидко все розказала. Так от, товариші, я Олі Цибульська. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Я дуже рада, що ви мене запросили. Мені приємно, що у вас виникають якісь запитання, ви не соромитесь їх задавати. І найголовніше, що вам хочу сказати. Я вчора в інстаграмі записала, що свої мрії збутися заважаєте тільки ви. Ваші страхи, ваші сумніви, ваша лінь, ваше якесь небажання здвинути свою п'яту точку, точніше, своє сидіння з п'ятої точки. Фу, я запуталась. Коротше, свою дупу із точки. Рухайтеся. Шукайте людей, які вас бачать, які вас чують. Спілкуйтеся. Я не знаю, йдіть на зустріч до людини, яку ви любите. Не соромтесь подзвонити, якщо вам хочеться. Ну і не соромтеся заходити на мій сайт, слідкувати за всім, що відбувається. Я ще раз повторюю, я Оля Цибульська, 18 червня. Чекаю вас в Caribbean Club. Я дуже хочу, щоб вам сподобалось. Я до цього готуюся відповідально. І будьте щасливими, все буде хорошо. Ну, а запрошення на мій концерт, давайте ми віддамо, ну, хочеться комусь, хто в Києві, напевно, що кому. Ну, насправді, мене дуже насмішило запитання про те, що хтось був закоханий в мене на фабриці зірок. І тепер вже одружений, в принципі, можна запросити вас з дружиною. Приходьте на концерт, якщо дружина не буде проти. Моя більша любов справить концерт. Тому, Нестор, так? Нестор, я запрошую вас з дружиною на концерт. Олі Цибульської, він мені нужен. Ми напишемо ваше ім'я. Це будуть два вхідних квитка на мій концерт 18 червня. Чекаю, дружині, привіт. І дай Боже вам всім знаходити свою половинку і бути щасливим. Дівчатки, принца можна чекати все життя, а мужик кожен день нужен. А він мені нужен 18. Пока.